І плаче мати Україна за дитя, за кожну душу. Серце матері ридає, за небокрай тихо летять білі птахи. З усього світу українці молять Бога, згадай загиблих і свідчути за світи. Любов небесна, сльоз земних тяжка дорога. Тетяна Князєва поїхала до Києва, бо хотіла підтримати сина, який на той час навчався в столиці. Говорить, хоча минуло 7 років, згадувати про ті події важко. Коли дивилася на хлопців, на дівчат, на дуже молодих людей, коли вже були перші загиблі, коли вже михайлівські дзвони лунали на увесь Київ, дуже хотілося всім допомогти. Але ще бачила іншу сторону медалі, тобто я бачила протистояння і захист, там, як боролася влада, як міцно вона стояла. І бачила різні обличчя. Була дуже важко, сьогодні пам'ятати, тому що все це люди, все це живі люди, і жодна людина не має права вбивати або стріляти. Поетеса каже, Революція Гідності – це особлива сторінка її життя. Стала вивчати українську мову, стала писати українські пісні, декілька разів була на сході, як волонтерка, як піснярка, як поетеса. Я знаю, що моє серце належить тим людям, що патріоти від мозку кісток, патріоти за любов'ю до своєї країни. Зараз Тетяна Князєва навчає дітей театральному мистецтву, продовжує свою волонтерську діяльність і організовує творчі вечори пам'яті загиблих воїнів. На сьогодні я більш живу громадською діяльністю. Я сьогодні творю нові проекти, новітні проекти разом з митрополитом всією Україною. Я займаюся проектом «Мати, жінка, Мадонна», що хочу до образу підвести. Богиня на землі – мати, богиня на небі – також мати. Анатон В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.